А ось сумських податківців Закарпатці звинувачують у неправомірних діях та звертаються за допомогою до президента України. Нещодавно фіскали з Сумщини провели в Ужгородському районі обшуки та зупинили роботу компанії, яка надавала митно-брокерські, експедиційні та логістичні послуги. Через що сумські фіскали поїхали до Закарпаття та чи були їхні дії правомірними? Дивіться далі. 14 серпня податківці із Сумщини провели обшуки на підприємстві «Євроконтинент» та опломбували приміщення і техніку, тим самим зупинили роботу підприємства. Директор компанії вважає, що ці дії неправомірні і говорить, що їх компанія нічого не порушувала, і направив письмові скарги до місцевої адміністрації та прокуратури, аби ті розібрались у ситуації. Окрім цього, в ефірі одного з місцевих телеканалів вони просять допомоги і у президента України. Ми знаємо, звідки ростуть ноги. Неодноразово протягом останніх років пробували звернутися до нас із пропозиціями кришування та учасниками бути злочинних тіньових схем. Але ми відмовилися, і в зв'язку з цим на нас є певний тиск із сторони можновладців місцевих, які не полінилися залучити із далеких сум правоохоронців, які приїхали за 1500 кілометрів і здійснили обшуки та зупинили повністю, обезкровили фірму. За словами податківців, обшуки проводили через те, що ця компанія мінімізувала вартість митних платежів на товари, ввезені з країн Європейського Союзу та Китаю. Загальний обсяг імпортних операцій, проведених через підконтрольні підприємства, які входили до складу Центру мінімізації митних платежів, протягом 2018-2019 років склав близько 200 мільйонів гривень. На цю компанію вийшли через те, що із ними співпрацювали підприємства Сумської області. Співробітниками податкової міліції встановлена група жителів Закарпаття з чітким розподілом обов'язків, яка протягом 2018-2019 років через підконтрольні їм суб'єкти господарської діяльності надавала послуги мінімізації митних платежів підприємствам реального сектору економіки, в тому числі і Сумської області. Обшуки проводили на підставі ухвали суду, і під час них вилучили підроблені печатки, готівку у розмірі 250 тисяч гривень, комп'ютерну техніку та електронні носії, які містять докази незаконної діяльності. Фіскали запевняють, що усе відбувалось в рамках чинного законодавства. Всі дії проводилися із застосуванням відеофіксації. Наразі слідство триває. Тетяна Корнієнко, Євген Подстрижень, новини СТС.